На місцевому стадіоні села Берлан Бродівської міської територіальної громади відбувся благодійний футбольний матч. Про результат гри – наступний сюжет. Ми знову у селі Берлан. Тут, на місцевому стадіоні, знову було людно. Чимало вболівальників прийшло, аби побачити цікаву та напружену гру. Цього разу змагалися дві футбольні команди, а саме – місцева команда «Агро», а також ФК «Пониква». Спостерігати за грою обох команд було цікаво не лише вболівальникам, а й нашій знімальній групі, адже в один із моментів м'яч ледве не потрапив у камеру. До кінця матчу гра залишалася дуже динамічною. В результаті футбольного матчу команда «Пониква» виграла із рахунком 2-0. Із Берлана Сергій Нікішин, Роман Гільчаніов, телеканал «Броди Онлайн».